Шановні абітурієнти, звертаюся насамперед до тих, хто не уявляє свого життя без інформації та планує вступати на спеціальність журналістика. До приймальної комісії, окрім загальнообов'язкового переліку документів, ви також подаєте матеріали свого творчого доробку. Куди входять ваші художньо-публіцистичні тексти, есеї, нариси, поетичні доробки, які ви виконували упродовж навчання та, можливо, публікували у місцевих засобах масової інформації. Детальну інформацію із переліком тем для виконання творчого доробку ви можете знайти на офіційному сайті Острозької академії.